Робімо разом добро. Стараємося зробити добро. Любимо один одного. Візьмімося разом, православні, греко-католики, римо-католики, протестанти, невіруючі, зробимо щось доброго для цієї країни, в якій живемо, для цього міста. Це не є розв'язка утікати за кордон. І проблеми кожна людина несе собі з собою, чи буде жити в Америці. І, на жаль, є статистика, яка говорить, що найбільш розвинутих країнах Європі є найбільш самогубств. Тому що люди залишаються самітними. Залишають церкву, але залишаються самітними. А Господь будує то, ту спільноту любові, якою може бути церква, де дійсно показується перемога Воскреслого Ісуса Христа.